Іван Франко. Як синиця хотіла запалити море. Читає Лючія свєтлая. Була собі синиця. Невідомо, що їй збрело в голову, що звела собі гніздо на самім березі моря, на невеличкому кущику. Поки море було спокійніше, все йшло гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж ось повіяв вітер, розгулялося море, затопило кущик і з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве жива втекла, а її яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой, як розгнівалася синиця. Сіла собі на скелі над морем та як почне сварити та лаяти море. Ти, погане та нікчемне море, ти безглузда темна сило, ти, ненажерна безодне, ти, нікчемне, непотрібне. Sample complete. Ready to continue?